Лілія Коробко переїхала до Тернополя у березні. Через постійні обстріли, каже, її родині довелося залишити рідний Харків. Щоб допомогти українській армії, спробували виготовляти маскувальні сітки. А коли військові почали запитувати за маскувальними халатами, взялися й за це, розповідає жінка. За основу беруть мішки з-під кавових зерен. Чому? Тому що кавою пахнуть і вони чистенькі. Починали ми з нитками. З нитками з мотків нам закупляли спонсори, потім перейшли на траву, на мішки, бо це саме природний матеріал і це має дуже велике значення на передовій. Мішки розпорюють на нитки, фарбують у зелені та коричневі кольори різних відтінків. Ми виробляємо темний ліс, степ, і зараз хочемо перейти на такий колір, як вільний степ. До виготовлення кікімор Лілія залучила усю родину. Вони з чоловіком фарбують нитки та шиють. Донька із зятем купують фарби. Роблять це за власні кошти. Жінка каже, одна банка коштує 1900 гривень. Допомагає також батько Лілії. Процес інколи займає весь день, розповідає волонтерка. П'ятниці то в нас час ЧЕ. Чи видачі замовлень, то ми можемо працювати навіть до 8:30. Треба. Щоб мати змогу виготовляти маскувальні костюми, Лілія навчилася працювати на швейній машинці. Після того, як ми розтріпали мішки, пофарбували, привезли, порізали, склали на купочки, ми потрібно то нашити на сітку. Сітка вже покроєна, переді, рукави, спини і капюшон. Працюють у Тернопільській українській гімназії, де їм безкоштовно надали один із кабінетів. А вчителі цього закладу допомагають виготовляти капюшони до халатів. Роблять це під час відпустки та за потреби у вихідні. Марія Товарницька раніше працювала в гімназії, тому теж вирішила долучитися. Розповідає, щоб виготовити один капюшон, потрібно щонайменше день. Ну, я вже вміла фактично користуватися таке як гачком, ну то це не було важко. Але сам процес приносить, скажімо так, більш позитивні якісь емоції, бо кожна ниточка, то це, скажімо так, наближує нас до нашої перемоги. А так виглядає готовий виріб. Його вага залежить від довжини, каже волонтерка Олександра Хмарна. Якщо це коротка, тільки до бронежилета, ну вона мала 1,5 кілограми до 2 кілограми. Якщо це така довга, прям аж до підлоги, вона має 3,5 кілограми, 3,200, залежно скільки від щільності прошитих ниток і від ваги капюшона. Першими випробовують кікімори вчителі гімназії. Я би сказав, досить комфортно. Вона не є важка, є зручна, тому що можна різні рухи робити. Перед тим, як передати військовим, маскувальні халати також випробовують у польових умовах, каже Лілія Коробко. Ми виїжджали на полігон, ми випробовували їх в умовах степу, в умовах лісу. Ми навіть долучали військових до того, щоб вони на цих приладах в нас в підвалі дивилися, як воно поводиться, ті вироби, котрі робимо. За весь час, каже Лілія, виготовили майже півсотні кікімур. В кожну з них кладуть ляльку-мотанку, яку виготовляють діти та вчителі, а також вервиці, ікони. Головне наше правило – то робити з любов'ю, то навіть з молитвами, дуже з гарним настроєм. Саме це повинно бути. Крім маскувальних халатів, виготовляють також нашоломники, маскувальні чохли на зброю та бахіли. Лілія Лобур, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.